Розповідати мешканцям міста, як заснувати ОСББ, будуть у так званій школі городянина. Лектором триденного курсу виступатиме адвокат Андрій Пільх. Чоловік каже, об'єднання «Самопоміч» вирішило поділитися своїм досвідом та, що найголовніше, усіма необхідними документами, готовими статутами і протоколами для вирішення будь-якого питання, якщо вже це не змогла своєчасно зробити держава. У нас є позитивний опит організації нескольких ОСМД в місті Дніпропетровській, які вже більше 2 років добре працюють, предоставляють якісні послуги. Ми готові поділитися цим досвідом, поділитися готовими інструментами в організації ОСББ. Це готові устави, протоколи і технічні питання, які предстоїть пройти людям при організації своїх спільних заводів. Емма Тофель – голова одного з дніпропетровських ОСББ. Вона наголошує, єдина та головна проблема полягає в тому, що люди не розуміють або не хочуть прийняти той факт, що вони були, є й будуть співвласниками майна житлових будинків. І що для ефективного користування ним їм вже зараз потрібно починати самоорганізовуватися. Важливим є моментом в тому, щоб люди жилих домов в кінці кінців зрозуміли, що вони совладельці цього будинку, що вони володіли не тільки своїми квартирами, а ті ж під'їзди – це їхня совместная собственность, тот же лифт. И вот я всегда привожу пример, что лифт – это тоже ваша совместная собственность. То есть Днепровист оказывает нам только услуги по техническому обслуживанию, да? А ми хазяєва цього ліфту. Це і є головною перевагою створення ОСББ. Тарифи за техобслуговування та комунальні послуги вже не будуть такими захмарними, як раніше. Працівники ЖЕКів, звісно ж, не зацікавлені у цьому. Проте вирішувати своє майбутнє та визначатись, як управляти своїм будинком, люди мають право до липня 2016 року. У іншому випадку жити доведеться під керівництвом тієї структури, яку обере для них держава. Тільки лінівий, мабуть, не говорила о реформі ЖКХ в місті. Государство эти инициативы восприняло, было несколько законов принято, которые начали работать, но людям не рассказали, не дали достаточно информации для того, чтобы самим пойти по этому пути. Підводні камені та проблеми, з якими найчастіше стикаються усі, хто створює ОСББ, будуть обговорюватися 20, 26 та 28 серпня у бізнес-центрі КУБ, що знаходиться за адресою Набережна Перемоги, 26Б. Записатися на лекції можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Вхід безкоштовний. Мы готовы предоставить людям информацию для того, чтобы развеять их какие-то страхи в деятельности ОСББ. Анастасия Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.